Повна дупа. От така штука. Повна дупа. Все, йде дядько. Така штука. Тараканчик. Випливає з водички. Вони вмкнули телек, вони сидять його дивляться. Телек просто. От, і давав мені збій. Я його приклеїв. Ну, як справжній українець, я його приклеїв на скотч. Юху, приїхало. Зараз будемо перевіряти. Уху! Слава Богу. Все, ми виходимо з парку. Гарної тобі ночі, бадьорого. Хто не помню, нам завтра дня. Насолоджуйся життям своїм. Доброго тобі ранку. Я привіз цю красуню сьогодні на ремонт, тому що мені датчик злетів повністю. Впав вниз після того, як був підтримуючий ремонт. Тобто взагалі в Європі ти маєш щороку здавати автомобіль в підтримуючий ремонт. Тобто для того, щоб в тебе зберігалась гарантія 5 років. І мені позатирали ще якісь штучки там, тобто якісь подряпинки, там щось не так припаркувався, чи щось не так затер. Ну, дуже багато всього було. І ще було також ремонт по страховій. І датчик, що ви думаєте? Датчик не спрацював так, як потрібно. І відлетів. От, і давав мені збій. Я його приклеїв. Ну, як справжній українець, я його приклеїв на скотч двохсторонній. А зараз я приїхав, привіз машину для того, щоб мені його нормально зробили. Мені сьогодні призначили зустріч. От, не знаю, чи мені доведеться залишити її тут, чи мені доведеться з нею. Буквально датчик поміняти, я не знаю, ну, пару часу не займає, правда? Тому я трошки хвилююсь, бо якби хотілося зразу забрати її. Плюс ще хочу взяти таку штуку, знаєте, завжди деколи от бампер, отой чорний, десь поцарапаєш, десь його затреш. І отой бампер, хотілося б от взяти якусь штучку таку мати і затирати в будь-якому зручному випадку, вдома, там, коли захочеш. Щоб не їздити постійно сюди по салонах. Я трошки хвилююсь насправді, бо не знаю, чи добре зроблять, чи не добре. Але треба довіряти. Якщо не довіряти, то не будеш знати, правда? Ну погнали, пішли реєструватися. От тут є на продаж машинки. Така Тойотка, 13 тисяч євро коштує. Вау! 31 тисяча кілометрів вже приїхала. Круто, круто, круто. Ну погнали. Прийшов, кажу, ну що, готові працювати? Вони кажуть, ми готові, а ти, я кажу, ні. Я не готовий, щоб ви мені рухали мою дівчинку. Але треба, треба, я все розумію. Зробити, бо датчик, якщо відпадає, то збивається повністю система всіх датчиків. Виходить, цей датчик, він реагує на стінку, він дає сигнал зворотній, тобто. І коли він відпадає, просто блокується весь там задній датчик, і ти навіть не знаєш, коли не дає сигналу, коли не пікає, ти навіть не знаєш, наскільки ти близько там до стіни. І коли ти звик до цього, а потім немає звуку, ти можеш так стукнутись. Ну, у мене, принаймні, так відбулося. Тобто, даєш задню, не звучить, не звучить. Ти думаєш, блін, по камерах ти вже близько, а нон взагалі не дає сигналу. Тепер я розумію, що це важливо. І треба зараз довірити Всесвіту. Ти довіряєш Всесвіту? Ось так ми стоїмо. Черзі, там купа людей сидить. Така парадоксальна штука, цікава. Люди, які там сидять, їм вмикнули телевізор, вмикнули телек, вони сидять його дивляться. Телек просто. Тому що їм включили те, що вони захотіли включити їм. Люди сидять, дивляться, поглинають той треш, там якісь новини, обговорення новин. Зараз такий тренд пішов. Люди сідають, 5 людей, і обговорюють якісь новини. На камеру, і всі сидять і дивляться. Повна дупа. От така штука, повна дупа. Все, йде дядько. Годинка часу, і я вже буду мати авто на руках. Ну, мені так пообіцяли. Плюс я сказав також, що там диск почав тріскати. Мені його відшліфували. Той самий, що відшліфували, почав тріскати. Посвідчено йшов, знаєте? І мені теж його хочуть зробити по гарантії. Це подивимося, як воно спрацює. Зараз я тут, п'ю воду. Була така ситуація. Коротше,
буду з вами чесним. Приходжу, я, мені наливає, дають водичку, я купую воду з газом, беру стакан, наливаю туди воду, там відбувається така штука, тараканчик, випливає з водички, вони забирають цей стакан, збирають воду, дають мені все нове, чистеньке, вибачається, і все нема. Ну, тому що так, так буває, ну це людська, людська така штука, я думаю, що треба розуміти людей, треба розуміти себе, треба дуже-дуже-дуже відноситися до цього етично і наповнено. Люби ближнього слова і дозволяй їм любити тебе. А я поводу зараз писати публікацію. Юху, приїхала, зараз будемо перевіряти. Уху! Слава Богу. Yo voy a pasarle fotos al taller para que sepan que esto tienen que solucionarlo, ¿vale? Ajá. Desde que ellos me contesten, yo te llamo y vemos a ver cómo nos organizamos para poderlo solucionar, ¿vale? Vale. Є. Зробили ще диск перевірять, все-таки тріщини пішли після того, як його відполірували. Я повідомлю, дам знати. Блін, година часу зроблено. Як обіцяли, так і зробили. Слава Богу. Діємо. Завершили ми середтижневі закупівлі. Знаєте, я думаю, що сьогодні мені варто з вами чимось поділитись. Поділитись тим, чим я не ділюся взагалі ні з ким, а тим, що я табличку вже майже почав робити і вже на половині. Табличка вже наполовину готова, наполовину. І ви собі просто представте, що час, який був в роздумах, я, знаєте, деколи можу сказати, що я тягнув цей час. Ні, я його роздумував, тому що багато факторів, які там зараз входять, вони не входили. Зараз вона наповнюється. Шкала раціонального харчування, де ми можемо вирахувати нашу адекватність або неадекватність у харчуванні, у звичках та взагалі подивитися на стан нашого тіла, на якому рівні ми знаходимося. Та я не кажу, щоб ви себе там порівнювали з кимось чи принижували себе. Це просто адекватне вирішення адекватного рівня, з якого ми стартуємо. Це дуже важливо, бо багато людей навіть не знають, де вони є. І коли ти знаєш, де ти є, тобі вже простіше. Ти вже легше відносишся до цього життя. Ми зараз от з дівчатками, так, дівчатка? Йоху! Зайшли за... Чим ми зайшли? За 5 речами купили цілий кош. Ну, не цілий, але майже. Це як за що? Слава Богу! Слава Богу, що є супермаркети, такі, наприклад, як Ашан, який має велику кількість продаж, тобто який має велику кількість продуктів свіжих для всіх, тобто для всіх вистачає. Подякуйте за це. Тобто ми навіть були в Італії і бачили там повні супермаркети. Ну реально люди привозять з різних країн, реалізовують свої продукти, вирощують. О, вона там. А зараз ми вийшли, ми йдемо на парковку. Ангеліна! Заносить. Тому вже шкала скоро вийде у світ. Хочу, щоб дизайнерка її оформила гарно. Але для того, щоб пустити на дизайн, потрібно що зробити? Правильно, віддати її в готове логічне русло. Тому що має перевірити 2 дієтолога, крім мене. Точніше, ну, зі мною 3, тобто я поставив собі ціль. Має бути прийнято 3 дієтологами, тим більше, які навчалися за межами кордону нашого. Тобто вони навчалися в Європі, в Америці.
вже одна є така дівчинка. Андріана, привіт, якщо ти дивишся цей влог. Але ми ще будемо рухатись. Є куди рости. Рухаємось вперед. Дякую вам. Прохолодно. Спаковано, завантажено. І зараз, можливо, ще зроблю третє тренування, якусь таку міні-активність на площадці, бо я пообіцяв Тоні, що поїдемо на площадку. Мені айфон каже, потрібно більше світла. Ну, я де тобі візьму більше світла? Поїхали шукати світло. А, що там? А ну, давай попробуй там защипнути, давай, щоб у нас постійно не дергало, давай. Попробуй там защипнути. Давай. Давай, пробуй. Є? Так. Молодець, супер, вдалося. Все, ми виходимо з парку. Гарної тобі ночі, бо дорого, то не помню, завтра дня. Насолоджуйся своїм життям, своїм.